Depuis qu'on se protège de la Russie, on a eu plus de 30 000 de blessés. Зокрема, станом на сьогоднішній день у нас змінилася цифра кількості загиблих жінок. À ce jour, le nombre de femmes décédées à la guerre changé. На даний час їх кількість становить восьмеро. À ce jour, le nombre des femmes décédées à la guerre est 8. Буквально нещодавно, 15 жовтня, загинула восьма жінка від кулі снайпера. Hier, une femme est décédée de la balle de sniper. На жаль, ми бачили, що бойовиків, проросійських бойовиків та російських солдатів, які їм допомагали, не зупиняли ні маркування на машинах Червоного Хреста, ні те, що вони обстрілювали місцевих жителів. І, власне, на жаль, ми маємо те, що маємо, і до цього часу ведуться обстріли. До цього часу ми маємо загиблих на фронті, зокрема, незважаючи ні на які домовленості, за жовтень уже у нас кількість загиблих становить восьмеро загиблих, так, за жовтень. Вісім загалом. Загалом, так. За цей місяць. За цей місяць, за 16 днів. За 16 днів цього місяця вісім Depuis le début de la guerre, on a vu que les séparatistes pro-russes, l'armée russe, s'arrête pas devant les voitures avec la croix rouge sur la voiture, donc l'équipe médicale. Rien ne les arrête et la guerre continue toujours, aujourd'hui également. Et à ce jour, depuis le début d'octobre, on a 8 personnes décédées sur le front ukrainien à la frontière à l'est de l'Ukraine. Чому я зараз кажу російські війська? Тому що є зафіксовані факти супутникового спостереження про обстріли, які велися не з української території, з території Російської Федерації. Тобто це є зафіксовані факти, які підтверджені також власне супутниковими знімками і аналітичними, і власне ці супутникові знімки були надані аналітиками НАТО, і вони власне підтверджували, що це є правдива інформація. Pourquoi aujourd'hui je parle de l'armée russe? Parce qu'on a les faits prouvés de tirs et bombardements de la partie qui n'appartient pas à l'Ukraine, de la partie du côté russe. Donc on a les photos des satellites et également les rapports des analytiques d'OTAN, de l'OTAN. Їздимо як ветерани за кордон і розказуємо про цю війну. Тому що я знаю, що у медіа за кордоном є буквально мізерна кількість інформації про те, що відбувається в Україні. І ми зараз знаходимося у стані гібридної війни. Це війна як і на фронті, на передовій, так і війна на інформаційному полі. Pourquoi aujourd'hui on est ici, pourquoi on parle à vous ce soir, pourquoi on voyage avec ce film et avec ces discours? C'est parce que dans les médias européens, notamment françaises, on voit très peu d'informations sur la situation actuelle. Et on a aujourd'hui la guerre hybride, la guerre d'information. C'est pour ça qu'il est très important de vous apporter cette information ce soir. Власне, власною присутністю ми хочемо показати спільноті, що ніякі домовленості в нас, на жаль, не працюють. Тому ми взагалі хочемо миру, ми хочемо, щоб на українській землі нарешті наступив мир. Але ми не можемо
підписувати домовленості будь-якою ціною, жертвуючи нашою безпекою. На даний час у нас, на жаль, немає ніяких діючих домовленостей, тобто, де-факто, ми маємо підписані документи. От де-юре ми маємо підписані документи, а де-факто, на жаль, нічого з цього не працює. Malheureusement, tous les accords qui ont été signés avec la Russie ne fonctionnent pas aujourd'hui. Et on veut bien évidemment que la paix règne dans notre pays, mais ce n'est pas à tout prix qu'on a envie d'avoir cette paix. Malheureusement, tous les accords avec la Russie ne fonctionnent pas, comme j'ai dit déjà. Я б дуже хотіла, щоб ви задавали також після наших презентацій запитання, тому що нам дуже цікаво з вами вести дискусію. Якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, задавайте їх. Ми будемо раді на них відповісти. Pour nous, il est très important de discuter avec vous ce soir. Donc, s'il vous plaît, posez vos questions. On sera contente de vous répondre à toutes vos questions. Зараз я також надам слово Майі. От, дякую. Donc, je passe la parole à Maya. Доброго вечора всім. Я не одна із героїн цього фільму, але саме завдяки цьому фільму я познайомилася з іншими дівчатами-ветеранками і долучилася до новоствореного жіночого ветеранського руху. Bonsoir, je ne suis pas une des héroïnes de ce film, mais grâce à ce film, j'ai fait connaissance avec des filles et j'ai rejoint le mouvement de femmes vétéranes. До війни я працювала з молоддю, займалася патріотичним вихованням. Avant la guerre, j'ai travaillé avec des jeunes. Je me suis occupée de la formation historique et patriotique. Я пішла на фронт добровольцем в серпні 2014 року. Я служила в різних підрозділах і поблизу Дебальцево, і поблизу Горлівки, і вже на третій лінії фронту, і звільнилася зі служби аж в грудні 2017-го. Je suis allée à la guerre en août 2014. J'ai passé par les départements différents. Je suis restée sur la troisième ligne de front, à côté de Debaltsevo, Gorlivka. Et j'ai fini mon service en 2017. Я була дуже наївна, коли йшла на фронт. Але на фронті я була рядовим солдатом, і за ці 3,5 роки я пізнала всю рядову рутинну війну, і війна виявилася зовсім не такою, як я про неї уявляла. Ти хочеш, я скажу, як ти мені говорила, як ти мріяла, що ти звільниш Крим? Так, окей, я мріяла звільнити Крим, вигнати російських найманців, але в результаті це було дуже багато пасивного стояння позицій, тримання перехрест, і дуже багато було смертей. On a passé toute la journée avec les filles aujourd'hui et donc on a beaucoup discuté, donc c'est pour ça que j'ai rappelé les choses très touchantes que Maya m'a dit aujourd'hui. Donc c'était ça, cette séquence. Я прикладала, що я просто нагадала те, що ти мені говорила сьогодні. Donc Maya a dit qu'au début de la guerre, elle était très naïve. Elle a pensé que quand elle y vienne, elle va libérer la Crimée, elle va libérer les frontières. Par contre, son quotidien à la guerre a été routineux. Pardon. Merci. Donc, également, elle a passé ses journées debout en veillant sur les positions en attendant. От ви знаєте, коли готуєшся до якихось перемог, а їздиш лише по одних похоронах і бачиш смерті, це дуже змінює все. Це смерть змінює життя так, як ніщо інше. Vous savez, quand au début tu te prépares pour des victoires, et après tu fais le tour des obsèques et tu vois que des morts, ça change complètement ta vie. Rien ne change ta vie comme le décès de quelqu'un.
після звільнення за станом здоров'я я з ціллю реабілітації, тому що мені було дуже важко прийняти факт, що я лишилася живою. Я постійно себе запитувала, чому. І от з цілею реабілітації я прийняла участь в іграх нескорених, Invictus Games. Après la fin de mon service, je ne pouvais pas comprendre pourquoi je suis restée vivante. Pour moi, c'était très difficile, la période de réhabilitation était très difficile et avec le but de réhabilitation, j'ai participé au concours international pour des vétérans de guerre qui s'appelle Invictus Games. Минулого року я в Сіднеї для України на цих іграх здобула два золота в стрільбі з лука, і це мені трошки допомогло вернутися назад до якоїсь суспільної діяльності. Sur le championnat du monde à Sydney l'année dernière, j'ai gagné deux médailles d'or. Donc moi, je m'occupe de tir à l'arc, donc mon sport c'est tir à l'arc. Et j'ai gagné deux médailles d'or et cela m'a beaucoup aidé, m'a permis de gagner confiance en soi. Живу цивільно, проте я пам'ятаю, що війна триває, і для мене насправді дуже боляче, коли інші про це забувають або прикидаються, що війни не існує. Або, от як говорила Іванка, хочуть там миру за будь-яку ціну. Aujourd'hui, j'ai vu la vie civile, mais j'oublie jamais la guerre. Et ce qui me vexe beaucoup, c'est que beaucoup des gens autour de moi oublient que la guerre existe toujours. Encore d'autant plus les personnes qui veulent la paix à tout prix, comme Ivan a dit déjà. Саме з цією метою я долучилася до проекту Амбасадор. От ми фото, ми їздили навіть в НАТО для того, щоб, якщо я не можу тримати більше зброї в руках, то я можу говорити, можу розказувати свою історію, як очевидець, можу ділитися чимось, і це буде мій подальший внесок в боротьбу. C'est pour ça que actuellement, je suis dans le projet Ambassador. Donc, même si je n'ai pas d'arme dans mes mains, mon arme, c'est la parole aujourd'hui. Donc, je peux voyager et parler. Et c'est comme ça comment je contribue dans cette affaire commune. Pourquoi est actuel maintenant notre показ en France? Parce que maintenant, дуже ведуться великі дискусії про вирішення ситуації на сході України в нормандському форматі, і в склад цього формату входить і Франція. Aujourd'hui, il est très important de démontrer ce film. Pourquoi? Parce que aujourd'hui, il y a une des étapes des négociations en format normand. Et comme vous le savez, la France participe à ce format normand. Je vous rappelle qu'il y a 4 pays dans le format normand des négociations autour des questions de la guerre en Ukraine. Donc la France, l'Allemagne, la Russie et l'Ukraine. Et très важливо, чтобы на цій зустрічі, яка ніби запланована в листопаді місяці, в Парижі вона буде, щоб Франція вона підтримала Україну і не підтримувала російський варіант завершення війни. En novembre, il y aura la nouvelle réunion en format normand qui aura lieu à Paris. Il est très important que la France soutienne le côté ukrainien et ne signe pas les accords sous l'influence de la Russie. Росія пропонує провести зараз там вибори. Вони називають цей формат формулою Штайнмайера. Провести вибори за нинішніх безпекових умов, коли є обстріли, коли Україна не контролює свій кордон, коли там перебувають і їхні сили, і нелегальні збройні формування. La Russie propose dans un cadre de
de formule de Steinmeier. Donc c'est un accord qui est appelé comme ça. Donc la Russie propose de faire les élections, d'organiser les élections sur le territoire occupé actuellement, sachant que ces élections vont se dérouler sous les mitrailleurs, hein, parce qu'il y a toujours les bombardements là-bas. Це логічно звучить, і це має бути так, що спочатку мають вивестися російські війська, потім має бути взяти під контроль кордон Україною, можливо, партнерами, і потім роззброєні всі збройні формування, тому що там дуже багато є зброї, і тільки після того можуть бути проведені вибори. Effectivement, les élections sont importantes sur ce territoire. Par contre, tout d'abord, il faut que l'armée régulière russe sorte de ce territoire. Ensuite, il faut contrôler les frontières. Ensuite, il faut démilitariser tous les groupes illégaux militaires pro-russes qui existent actuellement là-bas. Et qu'après, on peut faire les élections sur ce territoire. Тому що той мир, який пропонує Росія, він може виявитися для України набагато гірший, ніж те, що є зараз, і не тільки для України, і якщо для України, то й для Європи теж. Parce que la paix que la Russie propose aujourd'hui, la paix à un scénario russe, ça peut être beaucoup pire ce qu'on a aujourd'hui en Ukraine pour Ukraine et pour toute Europe. Я скажу чесно, я кожного разу, як дивлюся цей фільм, мені дуже важко. Я сиділа, як і ця пані в першому ряді, тут пускала бульки. Ось. Але, як говориться в марші української армії нової, що «Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ». Ось, тому я тут, попри те, що мені важко пригадувати всі ті моменти, які в фільмі, але ще є час, і потрібно діяти, тому задавайте питання. Дякую всім, що прийшли на фільм. Я тебе попрошу ще раз повторити, почекай. Я, pardon. Tout au long de ce, chaque fois quand je vois ce film, c'est très dur pour moi. Et tout au long de ce film, j'ai pleuré comme Pani Hegna. Et voilà, et Pani Hegna, est-ce que ça va? Est-ce que vous voulez un verre d'eau? C'est bon? D'accord. Donc, vous voyez, Maya s'inquiète pour vous également. Donc, moi, je me sens très mal quand je regarde ce film. Mais, et ici, Maya donne une citation que je vais la demander de répéter. C'est bon, je peux te répéter. C'est la phrase, ta tête. Bo plach ne dav svobody ще nikomu. Parce que la pleure n'a pas donné de la liberté à personne. Лише хто борець, той здобуває світ. Juste celui qui se bat, il conquit le monde. Maya vous remercie d'être venue ce soir et attend beaucoup de vos questions. По-перше, я б хотіла вам подякувати за те, що ви робите. Я як донеччанка, для мене це дуже важливо. Я вам дякую, що ви зробили вже, що ви продовжуєте робити. І в мене до вас питання, я не дуже зрозуміла, коли ви казали, що ви надавали допомогу не лише нашим, а військовим або простим жителям, коли ви казали, що то російським сепаратистам, або ну потім ми вже дізнавалися, що то військові російські, але ж ви надавали допомогу, тому що це гуманно, чи щоб вони виживали, ви потім обмінювали на наших хлопців, чи чому саме, мені б хотілося б зрозуміти. Власне, коли я надавала допомогу, я не думала над тим, хто це. Я бачила перед собою найпершу людину, і, власне, я як лікар робила все, що я могла. Лише після того, от і ми їх повинні були зберегти їм життя і доставити в госпіталь. Для мене не було різниці, хто. Я мала залишатися як командир медичної бригади спокійною, от зібраною.
і, власне, робити ту роботу, для якої ми там були. Уже після того, коли ми доставляли їх в госпіталь, я, от, власне, мені розповідали, що після того, як вони потрапляли в госпіталь, розпочиналось розслідування, хто поранений і за яких обставин, і, відповідно, вже проводилося розслідування не нами, а Службою безпеки України, і, власне, тоді вже знали, хто прибув в госпіталь. Лише після цього я знала, хто от це був. Тому в тих ситуаціях я абсолютно не думала про те, хто переді мною. Я бачила тільки людину, якій треба щось, от, щось треба розробити в даній ситуації. Je vais juste essayer rapidement de traduire tout ce qui se passe. Donc, on avait une question par rapport à l'aide médicale à toutes les catégories des gens que Ivan a rencontrés à la guerre. Nathalie a demandé Ivan pourquoi vous avez fait ça. Et donc Ivan a expliqué que, en fait, pour moi c'était un être humain. Donc moi j'ai fait mon travail d'un médecin et après je délivrais le blessé dans l'hôpital. Et ensuite il y avait les investigations. Et suite à l'investigation, il s'avère que c'était un soldat russe. À ce sujet, je rappelle que les médecins font le serment d'Hippocrate et que de toute façon, un médecin, je vois ce que vous voulez dire, mais après, c'est ma question personnelle, parce que moi, à sa place, je ne sais pas si j'aurais eu la force, si j'aurais été humaine de soigner quelqu'un, parce que moi, personnellement, je reste persuadée que eux, l'ennemi, ils n'auraient pas fait, ils n'auraient pas soigné nos hommes, nous. Donc après, j'ai pas prêté les serments, donc ne l'oublions pas. Nous sommes des Ukrainiens, bien sûr. Alors, ma question. Voilà. Bon, ok. Encore des questions pour nos invités. Attends. Цілком розумію, що ви ще хотіли запитатися, що я відчувала пізніше, так? От, власне, я сподівалася, що людьми, які потрапляють, власне, на нашу сторону, я сподівалася, що ними ефективно їх використають як ресурс інформаційний. Тобто, хоча б так. Хоча б як інформаційний ресурс. Нехай би їх використали. Donc la deuxième question a été qu'est-ce que j'ai ressenti après. Donc moi j'ai pensé que effectivement ces personnes ils vont être utilisés en tant que ressource d'information. Que moi. Vous n'êtes bourré ou quoi, Stanislav? C'est une histoire procureur. Bon. Question Lida. Я бачу українською, потім французькою. А ні, паски вже традію мать, це сам. Ви багато говорили про постанопичний стресовий розлад, і, в принципі, це мені нагадало декілька історій, які сталися в місті Івано-Франківськ. Тому що в нас, як мінімум, двоє людей підірвалися на гранаті, не враховуючи всю цю зброю, не враховуючи людей, які, в принципі, зробили багато самогубств. Як ви особисто переживаєте цей розлад після війни? Тобто як ви самі себе відчуваєте після війни? Тому що це, це досить нелегко повернутися з одного сприйняття в інше. En français. Et du coup, en français, j'ai parlé qu'on a beaucoup parlé de syndrome de stress post-traumatique, donc au moins dans deux séquences. Et dans ma ville natale, il y avait au moins deux faits divers, qui est les gens qui se sont exposés sur des grenades, ils ont utilisé des armes illégales, etc. Pareil, il y avait des suicides, etc. Mais comment est-ce que les petites filles, elles vivent le fait après la guerre? Parce que c'est vrai que c'est très difficile de rentrer dans la vie de tous les jours. Повертатись, звичайно, що потрібно знати, куди ти повертаєшся для того, хто був на війні. Я поверталася для того, щоб закінчити університет і отримати
спеціалізацію, пройти власне от і пройти спеціалізацію і починати працювати уже в цивільному житті. Також я зрозуміла, що окрім цього, я можу надавати підтримку таким же ветеранам і ветеранкам, як я, зокрема, розвивати психосоціальну реабілітацію для ветеранів, оскільки вона в нас була на низькому рівні. Зараз ми тільки-тільки вчимося, як лікувати посттравматичний стресовий розлад. Ми запрошуємо з-за кордону спеціалістів, але, на жаль, це все є лише волонтерські ініціативи і на рівні державного фінансування це лише на зародковій стадії. Тобто воно є, але ми ще потребуємо покращення цієї системи для того, щоб зменшити кількість і суїцидів, і зменшити і покращити реабілітацію і абілітацію тих, хто побував на війні. Pour répondre à ta question, donc quand je suis revenue, quand je revenais de la guerre, il fallait savoir où je reviens et pourquoi. Moi, personnellement, je suis revenue pour finir mes études en médecine, mais après avoir fini les études, j'ai compris que je peux aider à ceux qui sont comme moi. Aujourd'hui, j'aide beaucoup à des personnes d'être réhabilitées et à ensuite avoir l'habilitation dans la vie civile pour travailler, par exemple. Et ça m'aide beaucoup pour ma réhabilitation personnelle. J'avais quelques étapes de la réhabilitation. Спочатку я півроку приймала антидепресанти. Pendant 6 mois, je prenais les antidépresseurs. Потім у мене були ігри нескорених, і це була дуже потужна спортивна реабілітація. Ensuite, j'ai participé à l'Invictus Games et c'était la réhabilitation sportive très puissante. Після того я почала працювати з терапевтом, який має специфікацію роботи через тілесну терапію. Ensuite, j'ai commencé à travailler avec le psychothérapeute qui travaille avec la thérapie corporelle. Зараз я на тому етапі, що для мене реабілітацією є те, що я роблю. Actuellement, ma réhabilitation, c'est ce que je fais. Навіть зараз, коли я беру участь в цьому проєкті, це для мене відчуття причепності до того, що я хоч якимось чином, хоч вже не служу, але все-таки я допомагаю державі, я реалізуюся. Aujourd'hui, ce que je fais, la participation à ce projet, pour moi, c'est aussi la participation pour l'Ukraine. Ça fait partie de ma réhabilitation, ça fait partie de... Je me fais plaisir en faisant ça. Також я в себе в місті заснувала спортивний клуб стрільби з лука, де передаю досвід, навчаю там інших ветеранів, готую їх. І це теж спілкування, дія, це теж мені допомагає. Également, j'ai fondé dans ma ville un centre de tir à l'arc où j'entraîne les catégories différentes de personnes. Les catégories différentes des personnes, il y a des enfants, des adultes et des vétérans de la guerre et ça m'aide beaucoup également. Але реабілітація і повернення до війни в Україні, воно абсолютно відрізняється від будь-якого світового досвіду, від американського, британського, французького. Mais l'expérience de retour de la guerre en Ukraine se diffère beaucoup de la même expérience partout dans le monde, dans les autres pays. Тому що повертаючись з війни, ми повертаємося в країну, в якій триває війна, а не в мирну країну, як це в інших державах. Parce que quand on revient de la guerre, on revient dans le pays où la guerre continue et pas dans le pays en paix, comme ça se passe pour d'autres pays. І тут багато постає питань відносин із суспільством. Коли суспільство, наприклад, чи деякі люди, чи родина
не визнає, що є війна, наприклад. Et ici, ce qui est très compliqué, c'est les relations avec la société, quand la société ou la famille ne reconnaît pas l'existence de la guerre. Для нас таке відчуття, якби це ніби там град стріляв або ще щось, було дуже таке розділене відчуття, тому що з одного боку йшло знецінення, а з іншого боку йшло скоріше, ну як типу, люди до одного не розуміли. Це досить дивно. Tu veux dire en français la même chose? Je préviens, il nous reste peut-être une question encore. Donc, je vais laisser la parole aux autres aussi. Hein? La question? Jean-François. Il y en avait certains qui étaient les gens qui étaient à la guerre, c'était faisait penser au tir de... De feux d'artifice. Feux d'artifice, elle faisait penser à la guerre, alors que les autres, non. Non, mais pourquoi on devrait arrêter les mariages parce qu'il y a la guerre. Jean-François. Oui, juste un constat. Moi, je ne suis pas ukrainien, mais j'ai passé une dizaine d'années en Ukraine par des séjours réguliers. Et donc, j'ai beaucoup apprécié, j'ai découvert, j'ai beaucoup apprécié. En France, chaque fois que je revenais en France, quand j'étais chez des amis, dans des réunions, des dîners, je parlais de l'Ukraine. Ici, les gens ne connaissent pas l'Ukraine et ils s'en foutent complètement. Je ne parle pas des exceptions. Mais en général, les gens ne connaissent absolument pas le pays et son histoire, ils ne connaissent rien. D'accord. Comment pensez-vous on peut changer ça? Le constat aujourd'hui, c'est ça. La question, c'est comment changer ça? Aujourd'hui, les gens assimilent énormément l'Ukraine et son histoire à la Russie. Et donc pour eux, il n'y a pas de débat. Il y a beaucoup de gens aujourd'hui... Сьогодні французи ототожнюють Україну з Росією. Il y a beaucoup de gens aujourd'hui qui considèrent que parce que la paix est désirable, la solution c'est de laisser tomber la Crimée et le Donbass et de reconstruire une frontière. Beaucoup de gens pensent ça aujourd'hui. Fais la pause. La seule chose qui inquiète les gens aujourd'hui, c'est la frontière russe, entre guillemets. C'est ça qui les inquiète. Les gens, dans le mind, ils ont peur, effectivement, de la Russie, mais c'est tout. Autrement, l'Ukraine, c'est un pays qui est, paradoxalement, qui n'existe pas pour 80% des gens en France. Je vous comprends bien, vous voulez dire... C'est un constat. Ce dont ils ont peur aujourd'hui, c'est le voisinage avec la Russie, c'est ça? Quand vous dites la frontière russe, je n'ai pas bien compris, pardon. Ok. Avant, l'Ukraine faisait partie, entre guillemets, de la Russie, avant la perestroïka. Avant la perestroïka. L'Union soviétique. L'Union soviétique, pardon. C'est différent. Okay. Il y avait donc, beaucoup de pays qui faisaient partie de l'Union soviétique. Je raconte ce à quoi je me confronte en France quand je discute avec des gens. Mm-hmm. En général, l'inconscient collectif, c'est ça. D'accord. Et donc, pour beaucoup de Français, l'Ukraine n'a pas de consistance. D'accord. Donc, souvent, le problème, c'est comment arriver à faire en sorte que les gens comprennent l'histoire et comprennent les enjeux actuels. Mm-hmm. Et beaucoup de gens, au nom de la paix, disent, à ce moment-là, il faut laisser tomber, c'est ce que j'ai dit tout à l'heure, la Crimée et le Donbass, et ça résout le problème. Ce dont les gens ont peur, ce n'est pas de l'Ukraine, c'est de la Russie. D'accord.
Et est-ce que... D'où l'importance de réunions comme celle-ci, parce que ça permet d'avoir des arguments, de discuter. Mais il y a un déficit énorme en France d'histoire de l'Ukraine depuis Anne de Kiev. Parce que quand le président Poutine est venu voir le président Macron, Macron parlait de Anne de Kiev. Et Poutine parlait de Anne de Russie. Ce soir, ici, il y a essentiellement une population ukrainienne. Comment faire changer les mentalités? Monsieur Zapoto, comment changer les mentalités? Vous parlez de mentalité française? Oui. Okay. Так. Якщо я знаю, що мало часу, але ви побачили цей фільм, якщо він комусь сподобався дуже і ви хотіли би його показати ще десь, ви можете взяти контакти і організувати показ будь-де. Ми відкриті, це перший момент. І другий момент, у нас є диски з фільмом, ви можете купити їх і показувати. Запрошувати і використовувати цей проект як інструмент. Aujourd'hui, ce que vous pouvez faire, si vous avez envie, il y a la possibilité d'effectuer la même projection de ce film dans une autre ville, dans une autre salle. Ensuite, aujourd'hui, vous pouvez acheter les disques avec ce film parce que, comme je vous ai dit, le Bataillon Invisible, c'est le projet d'organisation non lucrative. Donc, c'est le mouvement des vétérans femmes qui voyagent. Ils contribuent à ça par leurs propres moyens et donc par la vente de disques avec le film. Et également, on a le drapeau poncho. Et si on a touché déjà à ce sujet, on a aussi une boîte de participation parce que la projection est gratuite, mais les participations sont bienvenues. Donc de montrer ce film pour plus des personnes, ça peut être un instrument d'information. Vous pensez pas? Non, je pense pas parce que ce film est super, mais il a un côté complètement surréaliste. Pour des gens qui ne connaissent rien, d'accord. On ne sait pas si ça peut les amener à une conscience. Monsieur Andruschak, une dernière question, s'il vous plaît. Je voudrais juste finir un mot pour répondre à monsieur. Je pense qu'il y a un gros souci au niveau de l'éducation nationale, parce que ce que je remarquais, quand on parle de l'Union soviétique, on parle de peuple russe. Et ça, c'est déjà ça, c'est un souci. Moi, j'ai vu ça en parlant avec mes amis français qui sont très bien éduqués, mais quand même, pour eux, cet amalgame existe toujours. Pardon, merci. Madame Cézanne, deux minutes. Oui. Pardon, monsieur. Щоб всі люди собі пригадали, що в 91-му році Україна видала всю свою атомову зброю. Ви бачите, який є результат тепер. Так що, прошу на колінах. Ви знаєте, що такі люди, які є екстрем блад, кому он дів, по-українськи, не утірком, як Жириновські чи що, вони казали, що вони хочуть прямо на Київ. Але пригадую, що це все зашалося вже з Голодомору. В цьому році 7 мільйон наших людей там на Донбасі. Вони зробили чистку і тепер далі чистка буде зроблена і вони махнуть. Так що тільки одна проблема, що Україна має дуже, дуже злого сусіда. Merci, monsieur Andruschak. Je vais répondre à monsieur, comme un bon français qui manque de formation historique. J'ai l'impression que si on ne jamais fait comme ça, ça renforce toujours. Ça me renforce dans son jeu. Et j'ai un petit peu peur que ce soit ce qu'a fait l'Europe en 1939 en ne faisant rien face à la problématique. J'ai un petit peu peur qu'on fasse pareil, qu'on fasse rien et qu'on renforce.
Voilà, merci à vous tous pour les questions. On a une minute pour juste voir les photos de présentation que Ivan a préparées. Tu es sûr que ce sera une minute? En fait, on doit partir à 22 heures. Mais 30 secondes sont parties. Ok, 30 secondes, très bien. Allez, голос нам, будь ласка, говори. Vous voyez la description ici, c'est le bataillon dans lequel Ivan a travaillé. Vous pouvez l'apercevoir là-bas dans le chapeau vert. On est en position. On a vécu dans le sous-sol de cette maison. Ce sont des voitures. Навчання. Ça, c'est l'entraînement, c'est la formation. Це вже надання допомоги пораненому солдату. Ça, c'est plus la formation. Це машина, в якій ми проводили малі операції, надавали допомогу. C'est la voiture de petite opération et de première aide médicale. Це за роботою. C'est pendant le travail. В госпіталі вже власне. À l'hôpital. Це також надання допомоги. Durant le travail. Щасливий український солдат. Un chanceux, un soldat ukrainien chanceux. Pourquoi? Чому він щасливий? Що з ним сталося? Оскільки ви бачите осколкове поранення, яке просто йому пощастило. Пролетіло мимо, лише зачепило кусочок шкіри. Наша машина, авто. Коли ви її отримали, цю машину? Спочатку? В 15-му році це американська Les filles m'ont parlé aujourd'hui beaucoup que sans l'aide des volontaires, on ne pouvait pas avoir tout ce qu'on a aujourd'hui, notamment cette voiture. C'est la voiture américaine qui a été envoyée. C'est la aptechka. Le vieux first aid kit. Нова аптечка, в якій є нормальні засоби для надання допомоги. Це НАТО на допомогу? Це волонтерська допомога і оновлена офіційно. Вже аптечка, власне, офіційно у нас також такий же зразок аптечки. Коли ми говоримо про волонтерську допомогу, це серед українців за кордоном. Et en Ukraine. Quand on parle de l'aide des volontaires, ce sont des Ukrainiens à l'étranger et les Ukrainiens en Ukraine qui ont aidé beaucoup. Et sans cette aide, ça ne pourrait pas avancer. C'est les changements durant un mois. Sur notre position. Будинок, в якому ми жили, власне, la maison où on a vécu dans le sous-sol après un mois. Наша машина медична. Notre voiture. Власне, тут не надто видно, пошкодження. Підівлі, це житлові будинки. Ce sont des maisons des habitants. Et our medical team. Merci beaucoup.